Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Рашисти так перелякали, що лише за рік визнали влучання нашого Бука в їх літаючий штаб Іл-22. Цей приклад заодно показує, наскільки складним може бути підрахунок втрат ворога лише на основі відкритих джерел. Рашистські пропагандони в одному зі своїх репортажів лише зараз визнали, що на початку квітня 22-го року наша протиповітряна оборона підбила один із російських літаків-ретрансляторів Іл-22, що міг виконувати роль літаючого штабу. Зокрема, росіяни розповіли, що тоді у їх літак на висоті 7600 метрів влучили послідовно дві наші ракети із ЗРК «Бук». Влучання першої ракети перетворило корпус літака буквально на решето. Друга ракета влучила у хвостову частину. Це і при тому, що екіпаж цього борту начебто встиг виконати маневр ухилення, пише польський портал Defense24. Загалом, як визнали самі росіяни, їх Іл-22 отримав аж 200 пробоїн, зокрема у паливних баках, двигунах та гвинтах. Відбулася розгерметизація корпусу. Борт заледве дотягнув до Ростова, де власне і сів. Пропагандони заявляють, що цей літак начебто вдалося відремонтувати повністю, але ці слова більше схожі на спробу заспокоїти свою аудиторію. Цікаво, що аналітики порталу Oryx у своїх підрахунках втрат рашистів у ході війни проти України також зафіксували факт пошкодження ворожого Іл-22М, але от візуальне підтвердження, яке вони для цього використали, може викликати питання. Бо тут ми бачимо зображення від Google Earth. За 3 квітня 22-го року є борт, там немає жодних видимих ознак пошкоджень. Якби не пряме визнання ворога, то таке візуальне підтвердження можна було б поставити під сумнів. І це заодно показує, наскільки іноді складним та специфічним може бути підрахунок втрат ворога лише на основі відкритих джерел. Нагадаємо, на початку війни сили протиповітряної оборони Збройних сил України збили російський Іл-76 з десантом у районі Василькова, Київщина. Згодом підтвердили ще одне збиття десантного Іл-76. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!